Вітаю, шановні наші друзі! Сьогодні ми продовжуємо наші суботні зустрічі. У рамках проєкту «Проактивний педагог» досліджуємо штучний інтелект. Сьогодні з нами пан Дмитро Мацокін, ну і я, Пахомова Ірина. Що ми сьогодні підготували? Ну, я зі свого боку хотіла би поділитися присутністю на конференції і які цікаві ідеї, ресурси були мною почуті на цій конференції. І пан Дмитро, будь ласочка, які ідеї ви хотіли б нам сьогодні розказати? Дякую. Доброго дня. В мене таке невеличке повідомлення стосовно того, що нещодавно з'явився ще один конкурент оцих чатів, чат-платформ, типу чат GPT Gemini від французької компанії Mistral. Ще одна модель, один конкурент. Ну, трішки можна розповісти про це. Добре. Тоді давайте з вами, з вашого дозволу, я почну. Ділюся екраном. Так, чи бачите ви екран? Бачимо. Ось. Вчора і сьогодні проходить конференція. Міжнародна наукова конференція «Штучний інтелект у науці та освіті». Подавали на цю конференцію вдвох доповідь. І перший день було багато таких глобальних пленарних доповідей. Я думаю, що можна буде ознайомитися у тезах, але зараз ще тези немає в електронному вигляді. Але усі теми можна побачити, які були обговорювалися на цій конференції. Що було цікавого і на що я звернула увагу? Ось наступна публікація «Напрямки використання генеративного штучного інтелекту в освіті та наукових дослідженнях». І якщо ми переходимо за першим покликанням, переходимо на такий гайд по використанню генеративного штучного інтелекту в освіті та науці. ЮНЕСКО створила цей гайд, і основні тези було прочитано. Проблематика, яка тут виникає, можна подивитися публікації на блозі українською мовою, але що досить цікаво, надано список ресурсів, ну, які вони рекомендують для тих, хто цікавиться застосуванням штучного інтелекту в освіті та науці. Ось така практична сторінка, практичні такі поради, яким можна скористатися і познайомитися. Це 2003 року цей гайд було запропоновано. Тож, найновіша інформація, яку надає нам ЮНЕСКО. Ось така невеличка це інформації для тих, хто цікавиться, всі покликання, все це під відео на YouTube ви знайдете. Будь ласка, переходьте, користуйтесь, підписуйтесь на канал і запрошуємо вас до наших суботніх зустрічей. Добре, продовжуємо. Будь ласочка. Дякую. Я розповім про новий, який з'явився нещодавно, буквально там тиждень десь тому у відкритому доступі. Ще один чат на основі генеративного штучного інтелекту.
від французів під назвою «Le Chat Mistral», ну, або просто «Містраль». Ну, в принципі, таких чатів до цього було у відкритому доступі, безкоштовних, 2,5. Тобто це безкоштовна версія чат GPT від компанії OpenAI на моделі GPT 3,5 Turbo. Це конкурент від Google під новою назвою Gemini. І це 2. І половинка ще – це Copilot від Microsoft, який працює на моделі GPT-4 від того ж самого OpenAI. А чому половинка? Тому що він, ну, дуже повільний. Як на мій смак, то надто повільний, десь за суб'єктивними оцінками, відповіді дає десь в 4-5 разів повільніше, ніж той самий Gemini чи чат GPT. Тому так, використовувати можна, але не дуже зручно. І ось з'явився конкурент. Конкуруюча модель, тобто це не бічний вхід до однієї з цих сервісів чи моделей. Це окрема історія, вони окремо тренували цю модель, мабуть, на інших якихось матеріалах, тому результати, в принципі, мають бути іншими. Реєстрація швидка, нормальна, за допомогою Google аккаунту, ніяких таких танців з бубнами, як в тому ж самому чаті GPT робити не треба, ніяких номерів телефону, нічого тут не питає. Реєструємося і все. Працює інтерфейс буквально як у них усіх. На відміну від Gemini, сюди не можна завантажувати ніякі документи зображення чи того ж майкрософтовського Copilot. Тобто він фактично є таким більш конкурентом до чату GPT в версії 3,5. Ну, я не дуже ретельно його поки що вивчав. Я, скажімо так, прогнав деякі з промптів, які я використовував в Gemini чи в чаті GPT. Результати адекватні. Щось мені більше подобається тут, щось більше подобається там. Єдине, що можу з цих невеличкої кількості прикладів сказати, що мені здалося, що коли отримаємо результати українською мовою, треба, можливо, це досліджувати, треба трішки ретельніше перевіряти граматику, ніж у, скажімо, у тому ж Gemini. Все працює так само, тобто ще один конкурент. Може виникнути питання, а навіщо взагалі це, якщо є вже чат GPT та Gemini у безкоштовних версіях. Ну, скажімо так, з власного досвіду можу сказати, що якщо я якісь задачі вирішую за допомогою чата GPT чи Gemini кілька разів, я вже знаю, який промпт треба написати, щоб отримати більш-менш передбачуваний результат. Якщо я щось пропоную нове, скреативити, щоб воно щось таке створило нове, то мені особисто простіше написати якийсь промпт, запустити одночасно чат GPT та Gemini, і хай вони згенерують щось, далі дивимось, у кого з них результат кращим. Ну, а це іще один конкурент, тобто варіантів вже буде не 2, а 3. Буде з чого обрати. Звісно ж, якщо жоден з цих трьох
варіантів нас не задовільняє, тоді думаємо, як переписати промпт. Ще хочу сказати, що поки що, скоріш за все, це поки що він не дуже такий відомий і популярний. Оцей LeChat Mistral працює набагато швидше, ніж конкуренти. Тобто, користувачів менш. Можливо, користувачів менше. Так, користувачів менше, він такий популярний і поки що працює набагато швидше. Що буде потім, подивимось. І останнє, мабуть, що я хочу тут сказати, це стосовно того, а як їх взагалі порівнювати, окрім суб'єктивних якихось оцінок, це результат більш адекватний, менш адекватний. В рекламі там пишуть, що які там кількість параметрів чи розмірність цих векторів. Це, в принципі, технічні подробиці, які не так легко, на які ми ніяк не впливаємо, і вони на нас не дуже впливають, тому більше і більше, менше і менше нам результат потрібен. Інша величина, яку вони заявляють, яка на результат впливає дуже, це так званий контекст window, тобто вікно контексту, тобто умовно це можна представити собі як розмір такої умовної віртуальної оперативної пам'яті, в якій цей чат зберігає те, про що ви з ним тут писали одне одному. Цей контекст window, він вимірюється в токенах. Токен – це, як пишуть для різних моделей, це десь від 0,5 до 0,75 такого середнього слова. Тобто оцінити приблизно можна це, що це півслова. І ось в моделі GPT-3.5 Turbo, як вони пишуть, контекст window приблизно 16,5 тисяч токенів, тобто умовно 8 тисяч слів. У Gemini 128 тисяч токенів, у GPT-4 вони також заявляють 128 тисяч токенів, і Mistral пише, що тут 32 тисячі токенів. Тобто цей розмір контекст window вдвічі приблизно більший, ніж у безкоштовного чату GPT версії 3.5 Turbo. Що таке цей контекст window? Ми тут щось йому пишемо, ми щось пишемо промпт, можливо, якісь дані даємо, він щось відповідає, пишемо відповідає і так далі. І це той розмір, який він пам'ятає останній нашого розмови цієї нашої. Тобто, якщо ми пишемо тут в одному чаті щось довго, ми можемо перекрутити, перемотати на початок, подивитись, що там було, і далі щось писати. Ми можемо, а він не може. Тобто він нічого на початок перемотати не може. Він пам'ятає лише ці останні там кілька, 16 тисяч, 32 тисячі і так далі, оцих токенів. Він, в принципі, не забуває все, що було до того, тому що коли це контекст window вичерпується, він робить якийсь summary з того, що було раніше, і пише в цей контекст window summary з того, що він втратить. Потім, коли далі він робить з того summary, що був спочатку плюс те, що ми написали далі, тобто перший summary буде вже в квадраті, потім в кубі і так далі. І якщо досить довгий чат, то початкова якась інформація втрачається або навіть
виявлятись може таким чином. Ось на що впливає цей контекст Windows. Тому у цьому у Містралі вдвічі більше, ніж у GPT-3.5 Turbo, ну і в 4 приблизно рази менше, ніж у Gemini. В принципі, в мене це все. Будемо досліджувати, як воно буде працювати далі. Дуже дякую. А можна дізнатися, які промпти, на яких промптах ви тестували цю? На довільних промптах, які в мене були в чаті GPT та в Gemini. Я щось писав, перевірив, що мова українська, розуміє на вхід та пише на вихід приблизно правильно. Креативіть, тобто я давав щось, вигадай назву для чогось, скреативів. Результат цього креативу – це справа смаку. Може подобатись, може не подобатись, але в принципі адекватно, як на мене, то на рівні ChatGPT. ChatGPT версії 3.5 Turbo безкоштовного та Gemini. Те, що пише з креативністю, не знаю, як у кого в мене досвід з креативністю того ChatGPT 4, з його входу з боку Microsoft Copilot, він більше такий, як мені здалося, що креативу в нього менше, він більш формальний, тобто якщо я спитав його колись якусь назву до чогось, він мені щось став вигадувати, назву статті, він став вигадувати якусь бюрократичну тмаячню, типу, про комплексні невідкладні заходи щодо подальшого покращення чогось там. Ну, можливо, мені не пощастило, але мені здалося, що з креативністю у чату в GPT так собі. Він знає більше, але креативить гірше. Ну, можливо, мені не пощастило. Дякуємо. Це у нас усі доповіді на сьогодні. Я дуже рада, що ми продовжуємо наші зустрічі. Бажаю всім натхнення, здоров'я, віри. Всього найкращого. Бережіть себе, бережіть родину. До нових зустрічей. До побачення.